А чи знаєте ви, що ваше підприємство може суттєво економити та підвищити свою рентабельність завдяки сонячній енергії? Але сонце і ваше споживання енергії не завжди співпадає. Бувають сонячні дні і не дуже. Бувають літні та зимові місяці. Що ж робити в такому випадку та як збалансувати своє споживання? Для цього існує система Net Billing. Уявімо, що у вас є сонячна електростанція потужністю 100 кВт, яка у літні місяці генерує приблизно 15 тисяч кВт-годин електроенергії. Чудово, чи не так? При цьому ви споживаєте лише 10 тисяч кВт-годин. Що ж робити з рештою? Решту 5 тисяч кВт-годин можна відправити у загальну мережу та конвертувати в кошти на своєму балансі. А що робити, коли настане зима? Виробництво електроенергії спадає і вам не вистачає? Не хвилюйтесь. Тепер ви можете використовувати накопичені кошти з балансу, щоб компенсувати свій дефіцит. Оскільки ці накопичені кошти призначені саме для оплати майбутніх рахунків за електроенергію. Таким чином, система Net Billing дозволяє вам ефективно використовувати сонячну енергію, істотно економити на рахунках за електроенергію та підвищувати рентабельність свого підприємства. Зекономили – значить заробили. Звертайтесь до компанії «Альтеко», щоб модернізувати своє підприємство та заробляти більше.